Ой. І куди ти лізеш? Куди? Хочеш до мами? Так, земля. Земля. Ух ти, земля. І куди далі? Куди? Куди далі? Куди далі? Куди? Ой! Ой! Ой, класно! І нащо лежати на коврику, правда? І нащо на коврику? Тут краще. Так? Ай, тут круто. Так. Що? Ой. Ой, мама погром зробила. Мама зробила погром. Так. Ти куди лізеш? До мами? До мами? Синуля? Все, хватає. Я поняла, що ти вмієш лазити.